Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі. Зараз у нас в гостях колеги із громадського радіо, які розкажуть, чому Національна рада не дала частоту у Луцьку для громадського радіо. Прошу до слова. Шановні колеги, напевне, точно сказати, чому Національна рада не дала мовити громадському радіо в Луцьку, можуть лише члени Національної ради. Але у нас є Олександр Бузюк, співзасновник громадського радіо, Кирило Лукеренко, головний редактор, які були, і Наталя Соколенко, співзасновниця громадського радіо, які були на тому засіданні Національної ради. Вони поділяться своїми враженнями. Ну, а я також потім скажу слово щодо того, що, на мою думку, відбувається взагалі в українському радіопросторі. Прошу, Олександр. Доброго дня. Вчора відбулося засідання Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, на якому відбувся розподіл частот, зокрема, розподілялася частота у місті Луцьку, на яке претендувало і громадське радіо теж. Ми залучилися підтримкою місцевої влади, але це нам не допомогло. Вкотре громадське радіо не отримало частоту, на яку претендує. Нагадаю, що громадське радіо не отримало частоти в Білій Церкві, в Олександрії, в Верховині. Громадське радіо отримує частоти лише в малонаселених містечках та селищах, на які, наприклад, не претендують комерційні мовники. Громадське радіо розбудувало власну мережу. Станом на сьогодні ми маємо вже 17 частот, 3 з них ще досі не впроваджені. Ми запланували впровадження 3 частот в Арцизі, Захарівці, Одеській області та в Костянтинівці, Донецькій області на осінь. Але з 17 частот 9 ми отримали згідно ліцензії, 8 тимчасових дозволів на час військових дій на сході України. Станом на сьогодні ця мережа, яка в нас є, вона є такою, як би правильно сказати, яка мусить бути на час, коли йде війна на сході України. Але як тільки закінчиться війна на сході України і громадське радіо перестане отримувати грантову підтримку від урядів іноземних держав та різних фондів, також пожертви від громадян на розвиток громадського радіо, ми не зможемо існувати, не побудувавши мережу, в якій будуть більші міста, більш комерційно привабливі міста. Для чого нам потрібні ці міста? Ці міста нам потрібні для того, щоб ми могли розбудувати комерційну мережу. І кошти, які ми могли б залучати з продажу реклами, знову ж таки витрачати на розвиток громадського радіо. Ми не можемо за нашими статутами розподіляти прибутки між собою. Всі кошти, які в майбутньому може заробити громадське радіо з продажу реклами або ж виготовлення там аудіопродукції і відеопродукції, витрачати лише на розвиток громадського радіо. Прикро, що Національна рада з питання телебачення і радіомовлення вкотре відмовляє незалежному мовнику. Вони нас сприймають як претендентів на перерозподіл рекламного ринку. Ми не є претендентами на перерозподіл рекламного ринку. Регулятор має право на свій розсуд розподіляти частоти, але коли кілька конкурсів підряд на ті міста, на які не претендує суспільний мовник, а претендує громадське радіо і комерційні мовники, громадське радіо отримує відмову. Ця тенденція продовжується. Нам прикро. Прикро до болю. Дякую. Наталя Соколенко, співзасновниця громадського радіо, теж була на цьому засіданні Національної ради. Що ми побачили, ну, окрім того, що була відмова і відверте лобіювання комерційної радіостанції, яка врешті отримала перемогу, радіостанція ця належить олігархам, про це ми вчора багато сказали, ми побачили, що члени Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, в принципі, не розуміють, що таке громадське мовлення, громадський мовник, і дещо упереджено до нас ставляться. Не хочемо їх там жодним чином принизити, але така коротка інформаційна довідка. У Сполучених Штатах Америки загальнонаціональна їхня мережа, всеамериканська мережа
громадського або суспільного радіо, ну, у них це один термін, паблік радіо, існує також, як не дивно, за гранти, які надають, як уряд надає, так і неурядові організації, фонди надають. Я думаю, що якщо покопатися в історії громадського радіо, ну, нашої організації і американської цієї мережі, то ми, можливо, знайдемо навіть одних і тих же самих грантодавців. Більше того, в Сполучених Штатах Америки є радіостанції в населених пунктах, де живе дуже мало людей, там кілька сотень людей, там може не бути навіть журналіста, але є отаке громадське радіо. І в ефір виходить там по понеділках медсестра, яка розповідає ситуацію там з епідемією грипу, наприклад, по вівторках виходить шериф і так далі. І взагалі в західному світі заведено давати ліцензії на мовлення саме громадським організаціям, навіть тим організаціям, які медіа слово в своїй назві не мають, а саме громадським організаціям. І тому, я думаю, настав час і для широкої такої інформаційної кампанії і серед членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, і серед народних депутатів, які у нас ухвалюють закони, що треба міняти закон про Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Першим, ну, однією з перших змін, яку ми пропонуємо, це зобов'язати Національну раду з питань телебачення і радіомовлення так само, як у західних демократіях, давати право ліцензії на мовлення не тільки медійним організаціям, а й громадським організаціям. І друга реформа дуже важлива, яку успішно от пройшли наші сусіди румуни. У них теж була повна олігархізація медіапростору, однак вони її подолали, змінивши порядок формування Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Раніше у них, як і у нас, Нацраду формувала парламентська, ну, коаліція, чи парламент, скажімо так, формував. Хто в парламенті, це відомо, ті самі олігархи, які провели до парламенту свої політичні партії. Ми виходимо на замкнене коло. Партії, фінансовані олігархами, зайшли в парламент. Парламент сформував Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення дає, як це було вчора, ліцензії на мовлення олігархічним каналам. Тобто Хіт ФМ належить компанії Тавр, якою володіє Віктор Пінчук і Микола Баграєв. Ну, якби приїхали. Це треба, звісно, міняти, і тому це наша друга пропозиція до нового закону про Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Емоційний виступ Кирила Лукеренка після рішення Національної ради уже дістав певний розголос, але він не все сказав там. Вітаю всіх. Я хотів ще раз просто нагадати, що 2005 року закінчилася історія першого громадського радіо. Ми продовжили цю історію 13-го року. Ми взяли на себе цей ризик, цю ношу, цей тягар для того, щоб говорити з людьми і від імені людей. Так само, як це було на початку 2000-х років. Ми не хочемо повторювати досвід першого громадського радіо. Я нагадаю, чому ця радіостанція пішла. Вона не змогла отримати частоти від ліберального, дуже проукраїнського складу Національної ради з телебачення і радіомовлення за часів президента Ющенка. Ми не хочемо повторити долю, і ми не хочемо, щоб Україна повторювала, наступала знову на ті самі граблі, відсікаючи можливість людей на місцях висловити свої думки і донести думки від таких, як ми, до таких, як ми. Ми не є комерційна радіостанція, як помилково думають деякі члени Нацради. Принципова сутність, відмінність полягає в тому, що громадське радіо, коли воно сподівалося, принаймні, станом на вчора, отримувати якісь рекламні надходження від продажу реклами в великих містах, ми ці гроші мали би направляти на підтримку нашого існування.
Я нагадаю, що в великих медіахолдингах ці гроші йдуть кінцевим власникам. Для того, щоб вони витрачали їх на свій розсуд, вони на ці гроші, ми знаємо, вони будують церкви, вони благодійництво роблять, вони розвивають інші засоби масової інформації. Але також ми знаємо, що ці гроші йдуть в політику. Ці незароблені політиками гроші йдуть в політику. Ці гроші йдуть на підкуп правоохоронців. Ні, звичайно, я не кажу, що ми все це прив'язуємо до конкретних компаній. Але система приватного бізнесу в Україні, вона корумпована частково. І ми не хочемо брати участь в цій корупційній ситуації. От. Тому я знову-таки хочу сказати, чим відрізняється громадський мовник. Тому що ми не корумповані. Тому що ми служимо громаді. Тому що ми є частиною громади. Шановні колеги, вчорашнє рішення Національної ради, на мою думку, відбиває тенденцію, яка існує в Україні давно і яку, на жаль, не вдалося досі переломити, а саме витіснення розмовного радіо із ефіру. Та заміну справжнього спілкування, от Кирило тут, на мою думку, дуже влучно сказав, ми на потоки музики, часто низькопробної, часто не української, ані за духом, ані за змістом, ані за мовою. Ну, тут я маю зробити зауваження, що не обов'язково українська мова там, де йдеться про український вміст або український контент, як зараз сказано. Йдеться про те, що громадський мовник, суспільний мовник – мають і часто відбивають ті настрої, які є в суспільстві, і вони сприяють організації у суспільстві якомога ширшої дискусії про те, як далі жити. Радіо, на наше переконання, є найдемократичнішим засобом залучення так званих простих громадян до обговорення важливих питань життя країни, там, де йдеться про медіа. Радіо просвітлює, просвіщає і воно освічує. І витискати з ефіру живе спілкування, замінюючи його потоком часто роботизованої музики, це не мудро з огляду на майбутнє нашої країни. Тим більше, що на громадському радіо вже є успішні музичні програми, які, до речі, містять і просвітницьку, пояснювальну, популяризаторську складову. Науково-популярні і популяризаторські програми є однією з марок, які розвиває громадське радіо. У нас є програми, які є правовою абеткою. Такого, ну, мало де ще можна знайти. У нас є програми, які стосуються громадського здоров'я. У нас є цикл програм про розвиток місцевого самоврядування. Це саме ті програми, які, ну, і питання, які зараз можливо, і недостатньо широко обговорюється в суспільстві, і саме в цьому є і користь громадського радіо, що ми надаємо для таких програм ефір. Що ще? Громадське радіо не припинить участі в конкурсах на ліцензії. Часто густо ми йдемо на ці конкурси, знаючи, що ми не досягнемо успіху, але участь потрібна, видимість і чутність громадського радіо потрібна. Це один з прикладів того, що люди абсолютно знизу можуть зібратися і створити дещо, що можна, ну, як кажуть, помацати. Нас не можна помацати, але нас можна слухати. І про це листи наших слухачів, і про це дзвінки до нашого ефіру, і про це відвідуваність нашого сайту громадськерадіо.орг, і про це уся та діяльність, яку ми робимо. Олександр Бузюк тут сказав, що ми мали підтримку місцевої влади у Луцьку. Він сказав напівправду, тому що ми ще маємо і підтримку громади у Луцьку. І вже є заява від місцевих журналістів, що вони мають намір розгорнути дії на підтримку того, щоб ми мали ліцензію на мовлення в Луцьку. Матимемо чи не матимемо, це питання дуже сумнівне, але
оте, що роблять колеги на нашу підтримку, нас надихає. Від самого початку громадське радіо користувалося підтримкою колег. Вірніше, колеги надавали нам підтримку. Можемо тут згадати і Радіо Європа Плюс, і компанію Магнолія ТВ, і деякі інші організації. От тепер дуже відрадно те, що луцькі журналісти, ну деякі з них принаймні це роблять. Позбавлять частот, як каже знову таки Олександр Бузюк, коли війна закінчиться. Дай Боже, щоб вона закінчилася пошвидше. Частот, може, частини позбавлять, але припиняти мовлення ми не будемо ні в ефірі, ні в інтернеті. Доки є змога, ми будемо мовити. А змога є, потенціал великий, слухайте, думайте. Дякуємо вам, колеги. Чи є запитання до наших гостей? Якщо немає, тоді одне запитання від мене. Незалежно від того, як закінчиться ситуація з Луцьком, які наступні великі міста, там 100 тисяч і більше, де ви плануєте отримувати частоти? Я скажу, а потім Олександр Бузюк або Кирило Лукеренко доповнять. Принципове рішення громадського радіо – це виборювати право на ліцензію у обласних містах. Всі обласні міста зараз більше 100 тисяч. Ми, на жаль, поки що не можемо собі дозволити от по всіх 100 тисячниках пройтися, тому що навіть за участь у конкурсі треба платити поважні гроші. Але 25 обласних центрів, ну, я рахую тут і столицю Автономної Республіки Крим, як би не було врегульоване це питання після воз'єднання, це велика мета. Ну і крім того, ми вирішили за ті міста, де близько 250 тисяч, теж змагатися. От Білу Церкву згадував тут Олександр Бузюк. А отже, отаке, хтось додаси? Хочу сказати, що за участь в конкурсі ми мусимо сплачувати ліцензійний збір. Скажімо, луцька частота за умови нашої перемоги коштувала б нам 111 тисяч гривень. Це обласний центр, невеличке місто, так? Скажімо, київська частота буде коштувати від півмільйона гривень і далі. Скажімо, там Кривий Ріг, Харків, там Дніпро і інші. Це для нас значна сума, але все рівно, якщо будуть відкриті конкурси на ці міста, ми будемо шукати гроші на участь в конкурсі і маємо все ж таки сподівання, що ми зможемо і вибороти десь цю частоту. Щодо того, як відбувається оголошення конкурсу, передує оголошення конкурсу про рахунок частот. За інформацією, яку постійно, регулярно оголошує Нацрада, вільних частот немає. Але час від часу все ж таки знаходяться якісь вільні частоти, і вони оголошують на них конкурс. Як тільки ми бачимо, що оголошується конкурс, ми приймаємо рішення правлінням громадської організації «Громадське радіо» приймати участь в всіх містах чи не приймати. Якщо приймається рішення більшістю, що приймати участь, ми подаємося на участь в конкурсі. Така процедура у нас постійно відбувається. Дякую. І одне невелике, на мою думку, важливе доповнення. Доказом якості програми, які виготовляє громадське радіо, є повернення програми «Громадська хвиля» на перший канал Українського радіо «Суспільного мовника». 4 вересня в 21.10 ви можете слухати цю програму уже на Українському радіо, про що був брифінг в УКМЦ, але це важливо ще й тому, що зараз вже є спроби протиставити суспільне мовлення і громадське радіо. Протиставлення нема, ми цього не хочемо, ми цього не робимо, і, на мою думку, і керівництво радіо у суспільному мовнику теж цього не прагне. І тому ми шукаємо і, як виявляється, знаходимо форми співпраці. Дякую. Маємо ще одне запитання. Роман Кухарук, інформаційне агентство «Нація». У мене три короткі запитання. Перше, ви сказали про свою позицію, ви сказали позицію Національної ради, мабуть, їхня позиція полягає в їхньому рішенні. Яка позиція президента України, яка позиція Кабміну, хоча б віце-прем'єра з гуманітарних питань, яка позиція Комітету по свободі слова у Верховній Раді? Це перше запитання. Друге запитання, що робити громадянину, щоб не плутати громадське радіо і громадське телебачення? Поясніть, будь ласка, різницю. І третє запитання. У нас існує Радіо Свобода. Чи свідчить це про те, що ми ще не вільна країна, оскільки в Польщі, в Чехії, в Румунії, в вільних країнах вже Радіо Свобода не,
не функціонує, у них функціонують національні мережі. Дякую. Стисло. Існування Радіо Свобода свідчить з одного боку про те, що у нас вільна країна, тому що ми дозволяємо Радіо Свобода працювати на нашій території. Друге, позиція президента, Кабміна, Комітету з питань свободи слова і так далі, я вважаю, що що менше вони беруть участь у розв'язанні цього питання, то краще. І ми основні свої надії і сподівання покладаємо все ж таки на слухачів і підтримки шукаємо серед слухачів. Використовувати важелі, пов'язані з Кабміном, президентом і парламентом, може бути дієво, але це, ну, якби суперечить нашим принципам. Ми навіть часто вагаємося, чи звертатися нам по листи підтримки до місцевої влади, коли виборюємо ці ліцензії. От. І яке ще було запитання? А, як не плутати, ну, насамперед усвідомити різницю між радіо і телебаченням, знати, що радіо потенційно набагато дієвіше, набагато цікавіше, і тоді все зникає. Ну, а справді нас часто плутають, ми не ображаємося, тому що вважаємо, що ми працюємо, в принципі, в одному керунку. У нас дружні відносини з громадським телебаченням, або просто, як вони називаються, громадське. От, організаційно ми не пов'язані. Хтось додасть? По квоті президента скільки людей в Нацраді? Ну, тобто позиція... А? Половина, так. Ну, от я пам'ятаю, коли формувався цей склад Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, журналістські організації консолідовано виступили з зверненням як до Верховної Ради, так і до президента призначити до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, наприклад, Тараса Шевченка, так, відомого медіаексперта, який знається на тому, що відбувається у світі, в прогресивній частині світу, так, в питанні діяльності регулятора. Ми так само висували Наталю Лігачову, зараз керівницю видання «Детектор медіа» і так далі. Однак ані Верховна Рада, ані президент України не дослухалися до нашої позиції, тому от я ще раз повертаюся до того, що закон про формування складу Нацради треба змінювати. Здається, це всі запитання на сьогодні, тому на цій ноті дякуємо вам. Подивимося, як буде розвиватися ситуація далі. Дякуємо Українському кризовому медіа-центру, який є майданчиком, одним з майданчиків свободи слова в цій країні. Дякуємо.